Фракція "Народний фронт" наполягає на ліквідації державних комунальних підприємств, які за останній рік здійснили більше 90% всіх рейдерських захоплень і атак в Україні. Це офіційна статистика Міністерства юстиції. Шановні друзі, давайте будемо чесними. Без ліквідації державних комунальних підприємств, які здійснили це все рейдерство і себе дискредитували, "Народний фронт" не буде підтримувати даний законопроект.